Ідеальне начало вашого дня. Декілька порад, як починаю його я і як краще вас приведе це до успіху і порядку в вашому житті. Перше, потрібно не вставати рано, а вставати просто раніше. Якщо ви встаєте о 9 ранку, то просто раніше почніть вставати. Наприклад, о 7:20 там. Проживіть з цим хоча б тиждень. А потім ви звикнетеся і потім ще раніше починаєте вставати, чим 7:20, там, у 6 годин ранку. Потім ви, коли проснулися, друге, ви, у вас якісь є події, у вас є якісь зустрічі. Головне, щоб ваш день був розписаний. Як розписувати день? Ви просто з вечора плануєте собі. Знаєте, як говорять, що якщо йдеш на роботу, то потрібно приготувати одяг з вечора. Так само і ви зустрічі, так само і ви все заплановуєте з вечора. Тобто сіли на листочок і бистренько прописали, що вам потрібно. Наприклад, я собі прописую, там, мені треба продати таку-то кількість рослин, я продаю ж рослини, ви в курсі, да? Зараз гортензія по 90. Також є червона ікра, чорної щуки до продажу. Хто бажає, пишіть мені особисті повідомлення, все розкажу, покажу, фото і роз'ясню все. Тобто ви повинні налаштуватися на позитив. Якщо дуже часто замічаю, люди говорять, блін, такий важкий день, як же ж оце там така хрінь буде. Ні, такого взагалі ні в коєму случаї не можна говорити. Ви себе налаштовуєте позитивно. У мене сьогодні зустріч тато. Я зроблю то-то. Все, ви собі проговорили і настроїли себе на успіх. Ви себе зарядили просто енергією на успіх. І все, інакшого бути не може. Тільки так, запам'ятайте. І третє, ви собі проснулися і починаєте робити собі установки в голові. Установки – це вже в кожного свої. Там, наприклад, я успішна, я красива, я там добиваюся того, доходжу до такої цілі. Ну, тобто, ви знаєте, афірмації, хто там настановки, всі по-своєму це називають, але ви повинні це проговорювати не менше 15 хвилин зранку, в обід і вечором. Бажаю всім добра, натхнення і всього найкращого. Бажаєте, підпишіться на мою сторіночку, щоб не пропустити цікаві ідеї.